Понівечену набережну Керчі добивають штормові хвилі, а ялтинські пляжі закриті для відвідувачів. У Кефе також встановили червоні прапорці для найвідчайдушніших відпочивальників. Трохи менше року тому кількаметрові хвилі та ураганний вітер уже потрощили набережні на південному та східному узбережжях Криму. Окупаційна влада оголосила попередження через пориви вітру до 25 метрів на секунду. Поки пляжі Кефе закриті для відпочивальників, вулицями міста тече нова водойма. Уже кілька тижнів з аварійної каналізації розливаються стоки і навіть підтоплюють обійстя. На кількох вулицях уже встигло порости очеретом. На городах утворюються болота та оселилися жаби. Комунальники спершу називали це джерельним струмком, але згодом таки виявили причину. Припускають, що вантажівка розчавила труби, які закладали під дорогою. Утім, з ремонтом комунальники не поспішають, тож додому тільки човном чи в гумових чоботях. Звонили в водоканал, писали, ходили. Вчера приехали, разрыли, оградили и оставили, как есть. Все. Да, там ниже еще один порыв тоже, вода там не бежит, просто стоит в яме. Первомайський, історична назва Джурчі, став четвертим районом Криму, де дивним чином затопило сільськогосподарські угіддя. Так само, як на півночі Криму, тут змивало свійську птицю та меблі з хат. Замість вулиць утворилися бурхливі потоки, які відкачували більше сотні окупаційних АМНСників. У Джанкойському та Перекопському районах причиною виявилася захаращена дренажна система. Але у селі Тогайли поки лише розбираються із наслідками повені. Тюки, все туди пішло. У нас здесь вода стояла где-то вот так. Вот так. Все кролятники полностью, цыплята все были, все, подохло. Все, до этих еще не дошло у нас, слава тебе, Господи. То, что повыше здесь, сливную яму полностью залило, бассейн залило. Потужні зливи і шквальні вітри атакують Крим з минулих вихідних, поки відносно спокійно лише на західному узбережжі півострова. Хоча, наприклад, у Кезлеві надвечір місцеві жителі повідомляли про посилення вітру. Окупанти виписали штрафів кримсько-татарській газеті «Крим» на загальну суму 790 тисяч рублів. Усе через публікації доповіді ООН про порушення прав людини в Криму та авторську колонку про примусову мобілізацію кримських татар до російської армії. За всіма протоколами окупаційний Кримський суд визнав це зловживанням свободою інформації. 17 травня окупаційні силовики прийшли з обшуками до 68-річного головного редактора газети «Крим» Бекіра Мамута та її засновника 59-річного Сейрана Ібрагімова. Нишпорили і в редакції газети. Сам часопис «Крим» виходить кримсько-татарською мовою з липня 1989 року та є одним із перших видань мовою корінного народу після повернення до Криму з вигнання. Шлях у 2,5 тисячі кілометрів заради триденного побачення з рідними. Понад 1,5 доби у дорозі провела родина Енвера та Різе Омєрових, батька та сина, яких Москва тримає у неволі. Вони не бачилися трохи більше 5 років. Мати Різи Лемара Ханум, дружина Севіля та 4 сини – 12-річний Імран, 10-річний Сулейман, 7-річний Ахмад і 5-річний Іса. Наймолодший ніколи не бачив батька та дідуся. Переживаю за Сулеймана, який отримав дуже серйозне емоціональне, психічне стані після задержання Різи, який по сьогоднішній день ему тяжело дается отсутствие своего отца, и ребенку уже 10 лет, и ему необходима поддержка отца, ему необходимо отцовское наставление.
Дорогою короткі перерви для молитви та обіду і знову у дорогу. Треба встигнути до Цивільська, що в далекій Чувашії. До тамтешньої колонії номер 9 36-річного Різу Умєрова етапували у липні. Щойно з дороги мати заручника Лімара Ханом, дружина Сівіля та сестра Фатма беруться за приготування улюблених страв Різи – традиційні кримсько-татарські сарма, янтики та багато інших смаколиків, щоб потішити після російської баланди. Вчера у нас был долгий вечер, так как мы собирались, мы готовились, мы готовили кушать все его любимые блюда. Вот и готовили, и пекли, иншаллах, и надеемся, что мы его увидим, что мы обрадуемся. 5-годинне очікування біля воріт колонії, далі особистий огляд речей, і лише після цього родину Різи Умєрова ведуть до кімнати побачень. Перша зустріч після 5 років вимушеної розлуки хвилююча, особливо для дітей. Облава на їхніх очах та викрадення батька – серйозна психологічна травма малечі від російського ФСБ. Сини вже починали зневірюватися, що зможуть побачити батька на волі. Надію повертає бодай 3-денна зустріч. Вчера тяжелый день был для детей. Дети не могли слезть с его рук. Они проплакали целый день. Ризу было тоже тяжело остановить. Он начал говорить, что дети растут, и он не может их воспитать. Было тяжело прощаться. Этот букет первый день приезда вчера преподнес мне и твоей жене. Я говорю, спрашиваю, ты украл их? Нет, говорит. Обворовал? Нет, говорит. Я попросил и сорвал возле мечети твоей. Ще за 100 кілометрів від поневоленого сина росіяни запроторили Енвера Умєрова. 62-річного заручника тримають у виправній колонії міста Йошкар-Ола, що в республіці Марій-Ел. Кілька тижнів тому його етапували з сумнозвісної колонії Владимирський Централ. Кримцю необхідна термінова заміна зубного протезу та операція для лікування хронічного захворювання. У місцевій тюремній лікарні нібито можуть зробити операцію, поділився із родичами Енвер Умєров. Когда он был во Владимире, он думал про операцию, но побоялся, потому что отзывы о больнице были не самые лучшие. А здесь он хочет записаться к врачу и, иншаллах, возможно, записаться на операцию, так как у него есть определенная болезнь, которая нуждается в оперативном вмешательстве, но на воле мы не успели это сделать. Найскладніше, як кажуть рідні кримсько-татарських бранців, повертатися додому, не маючи уявлення, коли ж буде наступна зустріч. Утім, навіть такі 3-денні побачення з поневоленими батьками, братами і синами – розкіш для родин цивільних заручників. Не всім по кишені шлях у кілька тисяч кілометрів, оплата тюремної кімнати для зустрічей, а найголовніше – не всім дозволяють побачитися з рідними. Надія лише на якнайшвидше визволення. Мы сделаем все от себя зависящее, вернуть каждого политзаключенного в семью. Мы один народ, и мы надеемся, в скором времени настанет праздник во всем Крыму. Після побачення з Енвером Умєровим рідні повертаються тією ж дорогою, де російські силовики схопили чоловіка. 10 червня 2019 року він прямував в Ростов-на-Дону, щоб підтримати на судилищі свого поневоленого зятя Айдера Ісмаїлова. В районі Керчі ФСБівці затримали його за звинуваченнями у нібито тероризмі. Тим часом тривала облава в оселі його сина Різи у селі Зуя між Карасу-Базаром та Ак-Мєсджитом. За його оселею давно стежили ФСБшні камери, встановлені навпроти вхідних воріт. Батька та сина Енвера та Різу Умєрових назвали учасниками терористичного осередку і звинуватили у спробах повалення російської
російської влади. А невдовзі незаконно присудили 18 і 13 років колонії суворого режиму лише за публічну підтримку кримськотатарського народу та засудження російських репресій. Точні, потужні, ребостійкі та вкрай необхідні кримським штурмовикам. Це про ударні дрони Heavy Shot від українського виробника Гурзуф Дефенс, на які чекають оператори 48-го окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана. Бійці стримують російську навалу на Донеччині, а Heavy Shot, за їх словами, допоможуть тримати оборону та контратакувати, скидаючи на ворожі голови потужні вітання, вибиваючи російську піхоту, техніку, склади і командні пункти. В залежності від комплектації такі дрони несуть до 8 мін, а це до 40 кілограмів навантаження, долаючи до 20 кілометрів. При цьому Heavy Shot оснащений якісною 2К-камерою та 30-кратним зумом. Стійкий до РЕП та автоматично повертається на базу. Долучитися до збору можна донатом на банку Моно за QR-кодом на вашому екрані та за іншими досяжними реквізитами – PayPal і картки Моно. Мета амбітна – 2 мільйони 830 тисяч гривень, але разом нам це по силах. Кожна гривня – важливий внесок у підсилення 48-го окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана, а також інвестиція у визволення Криму.